Доброго дня! В цьому невеличкому відео хочу показати солодкий зимовий сорт яблук, який гарно зберігається в звичайних підвальних умовах японської селекції під назвою Ятака. Сьогодні в нас 15 листопада, вже час проводити збір цього сорту. Яблука ось на сонці з таким гарним рум'янцем, в затінку ось отакої, отакий має вигляд. Сорт цей вирощую вже не перший рік. Постійно грузить себе гарно врожаєм. Дерево це на підчепі М9. Ось так грузить себе врожаєм. Що хотів сказати по обробках. Сорт цей по-любому потребує захист від парші, так само від мучністої роси, потрібно як мінімум від 5 до 8 обробок за сезон. Так само потребує захист від шкідників. Але цей сорт є дуже солодкий, з приємним, класним, квітково-медовим присмаком. Зберігається просто бомбезно. Споживання цього сорту можна прямо з дерева їсти, він дуже солодкий на зараз. І так само можна їсти його до самого літа. Він гарно зберігається. Збір плодів я проводжу в першій декаді листопада. Ну, трохи в цьому році затягнув, бо морозів нема. Вирішив потримати його подовше. Він набере по-любому класний смак. Ось, ну давайте попробуємо його на зараз, яке воно. Хрустке. Яблуко тверде, дуже соковите, з приємним присмаком, але відчувається ще в нього трохи крохмаль. Треба йому дозаритись. І він буде на 5 з плюсом по смаку. Зараз він ще трохи не дійшов. Що хотів сказати? На М9 дерево ось не дуже має сильну силу росту. Я б сказав, напевно, малу силу росту, пагінів зовсім мало. Грузиться, чесно кажучи, з періодичністю. Якщо залишити дуже багато плодів, то на слідуючий рік дерево віддихає. Ось так. Треба проводити нормування, щоб отримувати врожай кожен рік. А так яблуко дуже смачне, солодке. Вся серія Fuji мені дуже подобається по смаку. Особливо те, що вона дуже солодка. Має тверду м'якоть, соковиту, хрустку. Воно при зберіганні не в'яне, не робиться кашовидна. Яблуко мають гарний вигляд, ось отакий на сонці. Клас. Рекомендую цей сорт для центральних регіонів України, так само для південних. Як в північних регіонах він буде себе показувати, я не знаю. Це треба саджати і пробувати. Може бути на деяких яблуках ось трохи підшкірна плямистість. Потребує цей сорт обробки кальцієм по-любому. За сезон як мінімум 5-6 разів. Ну і в принципі можна отримати ось такий гарний врожай цього сорту. Яблучко Ятака японської селекції.